Печерский, короче, видел. Ну, короче, у меня еще питання. И в канцелярии, да, в общем, до того, они сослались, что они відділ ваш, ну, короче, Сахновчанский. Это какой они там відділ? Відокремлений підрозділ, чи як вони там? Де саме? Доброго дня. Доброго. Моя фамілія Іванько. Я голова громадської організації «Конституційний правопорядок України». У мене вчора зупинили безпідставно працівники Київського відділку поліції. Написали на мене постанову за те, що я відмовився їм пред'являти посвідчення. От коли я став перевіряти їхні повноваження, вони зіслалися на те, що вони підрозділ Сахновщинського відділку поліції. Я хочу з'ясувати статус юридичної особи Сахновщинського відділку поліції. І хто має право підписувати від імені юридичної особи Київчівський і Сахновщанського відділку поліції? Це така інформація. Це Київчук, є керівник сектору превенції, земляний. Він підчиняється нам, ми підчиняємося всі в місті Красноградському районному відділу поліції. Я поняв. Ну, діло в тому, що вони не надали ніяких документів, зіслалися, що всі документи у вас. Ні, в них є свій керівник. Ну, керівник, так вони ж юридична особа, чи є? Ну, звісно. Ну, вони зсилаються, що вони підрозділ Сахновщини. Іменно Київчівка не є обособленим юридичним особою. Я ж поняв. У нас юридична особа одна, це ГУНП. МП в Харківській області. Це ми все одна юридична особа. Угу. Ну я ж дивлюся по тому. Це все просто підрозділи. В ЄДР, що там ліквідований Сахновщинський. Немає, у нас же правильно, у нас немає ж. А це підрозділи які? Відокремлені чи? Ні. Чи це структурні? Да. А структурні ж вони не можуть на іншій території бути, де зареєстрована юридична особа. І на іншій території тільки відокремлені можуть бути підрозділи. Ну це якось треба запити цей написати. А чи є у вас сайт? Ну, ГУНП є. Тільки ГУНП, так? Тільки ГУНП. ГУНП, так? У нас нема Сахновщинського, Київчівського, немає. Ну, а як тоді це, допустимо, Парамонов. От, остановив мене ось цей. Баранецький Владислав Володимирович, ну, з питанням, що я там перевозю, таке все. Я заперечив, кажу, давайте ж мені той, причину остановки. А, тобі ще причину остановки, зараз ми випишемо. І прийшов тоді цей Парамонов Сергій Олексійович. От, і він стверджує, що в нього є право підпису від імені цієї юридичної особи. Як мені з'ясувати, у нього договір законом право чи як? Право підпису чого? Документів. Він же ж постанову підписує. Там стоїть печать. Вони не дали мені ту постанову, де розфотографіру. Там стоїть печать юридичної особи. Він же не може сам от себе поставити. В постанові нема печать. Як? Є? Ну так, да, як нема. Нормально, постанова печать не ставиться. Не ставиться? Тобто він сам від себе має право таке виписувати? Постанова, дивіться, постанова – це номерний бланк. На ній є серія і номер, які підзвітні. А в мене є, на старі постанови там стоять печаті. Просто давно вже не приходилось. На протоколах печаті не то може ви. Може якийсь супровідний лист, може ще щось, міг бути штамп, де ставиться відповідний номер. Ну, печать точно не ставиться. Ніяк. Може бути копія завірена, може бути там 89-та печать, номер 89, це номер нашого підрозділу просто. Ну, печать там ніяка не ставиться. І постанова виписується від імені того інспектора або поліцейського, який виносив її, і він в постанові просто ставив свій підпис, що це він її виніс. А цей
Він же ж зіслався, що я хотів визвати, ну, коротше, я визвав СОКТ.